18 нових випадків коронавірусної інфекції виявили за останню добу в Одеській області. 4 пацієнта у важкому стані. Серед захворілих вперше коронавірус діагностували у вагітної жінки, мешканки Болградського району. В Одеській області зареєстровано 1121 случай коронавірусної болезни, підтверджений методом ПЦР, із яких 286 человек – это жители города, 835 – жители области. 36 пациентов находятся на стационарном лечении городской клинической инфекционной больницы, 35 – жители города. 4 пациента находятся в тяжелом состоянии в отделении реанимации. Від завтра в Одесі підвищують темпи тестування. У 8 медзакладах проводитимуть імунноферментні дослідження. Для цього закупили майже 15 тисяч тестів ІФА. Першочергово перевірятимуть людей з симптомами гострих респіраторних захворювань, пацієнтів, що знаходяться ургентно або госпіталізовані планово, а також медпрацівників, співробітників Нацгвардії, поліції та прикордонної служби.